Нам режисер підказує, що у нас на скайпі з'явився Олексій Якубін. Олексію, доброго дня, ви нас чуєте? Так, чудово, да. Доброго дня, вітаю вас. Доброго ранку. Пане Олексію, хочеться одразу запитати, ваше ставлення до вакцинації в Україні, чи є у вас довіра? Ну, дивіться, якщо говорити в цілому, я, і не лише про ковід ми говоримо, я підтримую вакцинацію. Інша справа, якщо говорити про конкретно зараз, ту вакцинацію, яка почалась, довіри високої немає, тому що ми з вами бачимо весь час останній, тільки от якісь такі дуже дивні кола навколо вакцини. Тому що, згадайте, нам президент говорив про Pfizer, потім ми з вами чули про AstraZeneca, потім ми чули з вами про китайську вакцину, за яку ми, до речі, вже заплатили 1 мільярд гривень, і там щось сталося далі. І, зрештою, ми закінчили на індійській вакцині COVID-Shield, яка, до речі, так, не є, да, яка, до речі, не є все ж таки от AstraZeneca оригінальною. Да? Тобто це один з дженериків, особливо для бідних країн. До речі, наскільки я розумію, в Європі ми єдина країна, яка її використовує, тобто нам її деякі ще африканські країни використовують. І більш того, ми навіть за неї заплатили. Хоча от вчора почала вакцинацію Україна Гана з цією ж вакциною за програмою COVAX, то, наскільки я розумію, вони отримали її безкоштовно. Тому, от мені здається, от все окремі дії, інформаційне наповнення цієї ситуації з вакцинацією, ну, насправді не дуже, знаєте, створює ефект довіри. Я, до речі, навіть у своєму телеграмі, у мене там близько 2000 підписників, робив опитування. І, звісно, це репрезентативно лише для телеграм-каналу, але лише 3% сказали, що вони готові вакцинуватися без будь-яких питань цією вакциною. А 30% говорили, що лише після перших осіб держави. А чи були аргументи, чому вони не готові? Вони аргументували якось своє голосування? Ну, там було декілька варіантів відповідей, але просто справа в тім, що більша частина просто не довіряє. Наскільки я розумію, не довіряє якості, і вони не знають наслідки. Да? Ну, тобто, плюс люди хотіли, щоб перші особи держави показали приклад. А знаєте, я тут навіть з історії пригадую, що коли проводились якісь такі нові речі, інколи справді перші особи держави так і робили. Ну, давайте навіть візьму зараз ситуацію з ковід. Прем'єр-міністр Нетаньяху, да, провів в прямому ефірі, він вакцинувався. Вакцинувався, наприклад, президент діючих Сполучених Штатів Америки. Тобто вони показували своїм прикладом, що так, це вакцина нова, експериментальна, але от ми готові вакцинуватися. От в наших умовах нам дуже багато до цього говорили з боку влади, що вони будуть готові, але я поки не бачу ні міністра охорони здоров'я, його родину, що саме цією вакциною, не якоюсь іншою, так? Там, а не файзерівською чи ще якоюсь. А я поки не бачу, ну ми бачимо членів кабінету міністрів, не бачимо поки і президента. Тобто почали вакцинацію, але помітьте, почали частково. І більш того, за тими даними, які ми маємо, от, наприклад, на рівні Києва, з боку офіційних осіб, які відповідають тут за медичну систему, лунала така думка, що серед лікарів частина людей відмовляється вакцинуватись. Тобто навіть серед лікарів є певний рівень недовіри. І багато із-за цього вже навіть вирішують звільнятися. Я особисто знаю сім'ї лікарів, які говорять, якщо нас будуть змушувати, ми не будемо далі працювати, тому що у них повна недовіра. Хотіла щось запитати, забула. Давайте я запитаю вас, як ви ставитесь загалом до організації всього цього процесу? Наскільки він правильний, на вашу думку? Ну, дивіться, мені здається, що якщо говорити про організацію процесу, то помітно, що він постійно супроводжується якимись скандалами. Ну, от навіть візьмемо ситуацію з вакцинами. Да? Формально у нас вакцинація йде, я нагадаю, з 15-го, на влада говорила, лютого. Да? Але у нас була вакцинація без вакцин. Да? Тобто, по суті, у нас вакцини почали використовуватись тільки вчора. До речі, ми тут є передостанньою країною Європи, тому що сьогодні має офіційно стартувати вакцинація у Молдові. Тобто і в Європі більше не буде жодної країни, яка б не почала масову вакцинацію. Але при цьому, наскільки я знаю, Молдова, до речі, індійську вакцину не використовує. Вони якось там змогли домовитися з Румунією, що там, скоріше все, буде AstraZeneca або якась інша така західна вакцина. Тому, по суті, ми єдина от така країна в Європі, яка одна з останніх почала вакцинацію, по-перше. А по-друге, ну, є питання от з приводу і ціни, до речі, цієї вакцини. І того, як вона буде далі діяти, тобто ефекту. Тому що навіть за офіційними даними, з того, що ми можемо отримати, по-перше, вона має ще пройти другий і третій оцей етап.
І плюс її ефективність, вона не є офіційною вакциною Організації охорони здоров'я, вона не є підтримана наразі цією організацією. І плюс тут є ще нюанс в тому, що її ефективність десь приблизно оцінюють до 60%. Ми розуміємо, що знов-таки, якщо будуть потрапляти під вакцинацію групи ризику, як вони будуть реагувати? Я вже не кажу про сам факт того, що сам Кабінет міністрів, мені здається, теж, знаєте, в цій історії так виглядає. По-перше, ми бачимо, як всередині і профільного міністерства охорони здоров'я спроба перекидати один з одного, там пан Ляшко на міністра, міністр на Ляшка відповідальність. По-друге, в цілому в Кабінеті міністрів якось я не бачу такої великої солідарності, тому що паралельно там є спроби, наприклад, у Міністерства охорони здоров'я відібрати Держспоживслужбу у Міністерства аграрної політики, тобто зменшити її, що, до речі, розходиться з євроінтеграцією, але так розумієш, пан Ляшко хоче тут собі збільшити впливи. Ну, тобто, і в цілому помітьте, що Кабінет міністрів от в цій історії з вакцинацією, він якось так от зайняв позицію, ну, такого якогось, скоріше, спостерігача. Тому я не здивований, чому немає ефекту довіри до всіх цих до цієї історії з вакцинацією. Пане Олексію, промайнула думка в деяких експертів, з якими я спілкувалася, що можлива ситуація, що наші перші особи, наші менеджери країни вже вакциновані, тому вони і не роблять ніяких заяв і не вакцинуються привселюдно. Чи можливий такий варіант, на вашу думку? Справа в тім, що ми чули, знов-таки, це є неперевірена інформація, але ми чули в деяких ЗМІ, з'являлася інформація про те, що була нелегальна, не зареєстрована в нашій країні завоз якоїсь партії. Ну, я зараз там, не про ту ситуацію, євро, а взагалі. За дозу? Ні, але це важлива ситуація. 3000 за дозу, так, євро, а файзерівська вакцина з Ізраїля. І там якраз лунали моменти, що там можуть бути прем'єр або деякі інші посадовці наші, так, ключові. Тому я не, ну, знов таки, виключати цього ми не можемо, да? В тому числі через те, що от з боку кабінету, представників Кабінету міністрів або навіть депутатського корпусу, ну, я не бачу якогось такого великого ентузіазму зараз робити саме цією ковід-шилдівською вакциною прививатися. Тобто, ну, немає, от ми бачимо, що якось немає такого великого натовпу бажаючих. От тому це, знаєте, це підживлює ці підозри, що, можливо, частина наших посадовців проводила і проводить таємно, ну, називаємо так, персоналізовану вакцинацію лише для себе. Хотілося б ще уточнити. Ви сказали за вакцину, яка вже в Україні і якою вже вакцинують наших українців. У Всесвітній організації охорони здоров'я вона не затверджена остаточно. Не визнано, як ви думаєте, чому президент дозволяє це незатверджену вакцину вже реалізовувати на простих українців? Це байдужість, це халатність, це безвихідь. Що це може бути? Як це можна, як його можна оправдати? Знаєте, ну я так розумію, що тут просто справа в тім, що ця вакцина, яку ми отримали, купили, точніше, навіть, вона, по суті, для влади зараз виконує роль вакцини останньої надії. Тому що у влади були якісь розрахунки, що дуже швидко Україні хтось перенаправить західні вакцини, і той же Pfizer, і що запрацює активно програма COVAX. Але ми бачимо, що насправді це не так. Західні країни самі зараз в пошуці вакцин де тільки можна, і вони, до речі, дивляться на вакцини по всьому світу, да, і шукають їх. І тому вони зараз зайняті своїм вакцинуванням. Ну тому що в принципі Європейський Союз намагається вийти на показники, хоча б, ну, такі ми зараз бачимо, демонструють лідери вакцинування серед країн. Це є Ізраїль і Об'єднані Арабські Емірати. Да, де там більша частина вже, в принципі, населення є вакциноване. А вакцин не так багато. Тобто, знаєте, зараз навіть фактор грошей не завжди грає ключову роль, тому що я, наприклад, декілька тижнів тому читав інформацію, знаходив інформацію про те, що Саудівська Аравія хотіла придбати частину вакцин, але просто навіть маючи кошти, не завжди якісні там вакцини можна придбати. Тому, по суті, оця індійська вакцина у нас виконує роль, ще підкреслю, вакцини останньої надії. Да? Влада за неї вхопилася, щоб показати, що, бачите, ми все ж таки почали вакцинацію, і тут не залишилось єдиною країною в Європі, яка не проводить вакцинацію. Інша справа, що ще раз підкреслю, що це все рівно не знімає питання з якості вакцини, ефективності вакцинації, як такої, да? Те, що ми зараз
вами будемо спостерігати. І в цілому не знімає питання з боку влади щодо проробленості кроків боротьбу з ковідом, тому що ми зараз, ну, принаймні, ми бачимо, що, наприклад, в західних регіонах там цифри збільшуються. Да? Є зараз дискусія, чи не прийшов ті самі штами з Південної Африки чи з Британії в Україну. Да? От тому ми бачимо це деяке збільшення в західних регіонах зараз кількості виявлених нових випадків захворювання. Ви згадали за Великобританію, там на одну людину припадає 8 разів, ну, тобто людина може вакцинуватися і 7 разів ревакцинуватися. Вакцин, в принципі, вдосталі. Про це говорять в Європі, говорять експерти. Але є одне але. Багато експертів говорять, що країни, які вакцинуються малоефективною вакциною, можуть бути ознакою того, що вірус буде далі мутувати, тому що люди їздять по всьому світу, навіть паспорт вакцинації отримують. Це може спричиняти розвиток нових штамів. Чому на це мало хто звертає увагу? Да, нам обіцяють допомогу для України. Так, ми чекаємо там зареєстровану ту саму Pfizer і так далі. Але чому, от, ну, чому таке відношення до цього? Чому остання надія? Чому ми говоримо взагалі ці слова «остання надія»? Чому всі країни, коли був перший локдаун, підписували договори, у нас ці договори почали підписувати вже наприкінці літа, на початку осені, і це не підтверджена інформація. Тобто ми, по суті, не знаємо, чи наша влада в той час, коли треба було діяти, чи діяла вона? Ну, от чому в нас в Україні таке відбувається, чому ми чуємо слова «остання надія»? Ну, я не можу це пояснити. Ви можете? Так, тобто справа, що мені здається, що у владі скоріше була, знаєте, коли запроваджувались, ну, от, після першого локдауну, у нас влада вважала, що от зараз буде літо, якось все минеться, згадайте, діяв антикоронавірусний фонд, і у нас, на відміну від того ж Ізраїля або Об'єднаних Арабських Еміратів, влада не переймалася питаннями про приєднання до цих контрактів щодо вакцин. Ну, тобто, вони думали, що це все пройде, ну, от літо йде, а восени – це те, що насправді тоді вже, і я, до речі, тоді в обговореннях експертів говорили, що давайте дочекаємось осені, можуть бути складнощі і так далі. Ну, от, знаєте, вважали, що це таке, от зараз все минеться, все буде добре. Тепер ми побачили, що от результати, скажімо так, такої продуманої стратегії, не продуманої, точніше, результати по стратегії, от ми тепер з вами бачимо в діяльності, да, ну, по суті, в такій, скажімо так, затяжній вакцинації і пов'язаних з цим процесом. Плюс, я думаю, що тут свою роль грає, знаєте, той фактор, що у нас, мені здається, навіть в питаннях вакцинації влада дещо загралася в таку геополітику вакцин. Ну, тому що у нас же все ж таки, і давайте теж про це скажемо, була можливість, можна по-різному там ставитись там до Росії, але була можливість навіть почати виробляти оцю супутник В вакцину в Україні, в Харкові. Але на офіційному рівні ми відмовились від цього, відбулася заборона, і тому довелося шукати, по суті, вакцину дивну. При тому, що ми бачимо, що європейські країни, тут ж той же супутник, Угорщина або Словаччина. Пане Олексію, ну тут більше вони... політичне питання, не хочеться в нього занурюватися. Давайте ми просто і хотілося так. Хотілося б наостанок у вас запитати, які от ваші прогнози щодо подальшої вакцинації. Тому що зараз вже більше 150 людей отримали вакцину. Що буде далі? Ваші прогнози? Я думаю, що, дивіться, мій прогноз. Мені здається, що якщо ми не побачимо участі в процесах вакцинації перших осіб держави, то в подальшому ми будемо бачити, що буде достатньо велика кількість тих, хто буде просто відмовлятися вакцинуватися. Можливий зрив вакцинації ви маєте на увазі? Ну, не те, що можливий зрив, але я думаю, що буде велика кількість відмов. І далеко не факт, що наші співгромадяни захочуть вакцинувати саме цією вакциною. Тобто, поки що у нас, хоча, до речі, в Верховній Раді є зареєстрований законопроект щодо того, щоб зробити вакцинацію обов'язковою для певних категорій працівників, да? Але я думаю, що наразі буде певна така недовіра, вона впливає на те, що люди просто будуть відмовлятися. Може так вийти, що оці 500 тисяч вакцин, да, про які нам доз вакцини, про які нам розповідають, ну, значна кількість громадян просто, ну, вони просто залишаться без використання. От принаймні вакцин цієї компанії. Через питання, які от ми з вами вже перераховували, да, недовіри питання. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Нагадаємо, друзі, дякую, що з нами також на зв'язку був Олексій Якубін, політолог. А ми рухаємося далі.
Друзі, ми нагадуємо вам, що у нас є YouTube-канал, на якому кожного дня з'являються найактуальніші, найсвіжіші новини, які вам варто переглянути. Тому що ми готуємо завжди ексклюзив із перших вуст. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал і не забувайте ставити дзвіночок, аби він вам нагадував про те, що варто зайти вже на наш канал і подивитися щось цікаве, бо воно вам буде обов'язково корисним. We'll be right back.